Робочі автомобілі тернопільських поліцейських перевірили на справність та на наявність найнеобхідніших засобів, які часто стають правоохоронцям у нагоді. Знаків аварійної зупинки, аптечок, вогнегасників, буксирувальних тросів. Більше дивимось далі. В автогосподарстві поліції Тернопільщини відбувся черговий сезонний технічний огляд службового транспорту. Перевірку пройшли всі автомобілі, які використовують для роботи тернопільські поліцейські. Оцінив технічний стан відомчих транспортних засобів очільник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол. Серед іншого він перевірив наявність у службовому транспорті вогнегасників, знаків аварійної зупинки, аптечок та буксирувальних тросів. В цілому було представлено більше 90 службових автомобілів. Всі вони готові для того, щоб виконувати поставлені задачі особовому складу. Є проблеми, які пов'язані з недостатнім фінансуванням, тобто не всі забезпечені якісною резиною, але в цілому готовність автотранспорту хороша. Під час техогляду усіх працівників поліції, за якими закріплені службові автомобілі, перевірили на знання правил дорожнього руху. Такі тести вони проходять двічі на рік під час кожного сезонного техогляду. Результати цьогорічного огляду автотранспорту комісія оцінила на добре. Автомобілі в хорошому технічному стані.